Всеукраїнські благодійні організації «Конвіктус Україна» 15 років. 15 років відданої роботи для країни мільйони кроків разом. 15 років співпраці з державними та неурядовими організаціями для розширення доступу уразливим категоріям населення до життєво важливої допомоги. Більше 190 тисяч осіб отримали послуги в нашій організації за цей час. У 2006 році за підтримки Конвікту Швеція та уряду Швеції організація розпочала свою роботу в Україні. Розпочинаючи роботу у столиці маленькою командою однодумців, ми ставили перед собою амбітні цілі. І аби рухатися вперед, нам треба було сміливо долати виклики, залучати у команду близьких по цінностям людей та наполегливо працювати 24/7. 2008 року ми розгорнули програму профілактики ВІЛ у місті Києві та відкрили ком'юніті-центр «Конвіктус». Створити умови, де люди з числа уразливих до ВІЛ груп будуть відчувати себе в безпеці, зможуть отримувати послуги на засадах толерантності, підтримки та розуміння, стало нашою задачею. 2009-го розпочинаємо роботу в Київській області. Ми відкриваємо доступ до послуг і допомоги там, де раніше його не було. 2010 року створено унікальний центр «Дім на півдороги» у Харківській області. Він став першим закладом в Україні, програма якого передбачала соціальну адаптацію жінок, котрі звільнилися з місць позбавлення волі. У 2017 році центр переданий на забезпечення Харківській області, а програма лягла в основу національних практик по роботі з особами, які звільняються з місць позбавлення волі. Впроваджувати інновації, реагувати на потреби наших клієнтів, демонструвати відповідальність у співпраці – кредо нашої діяльності. У 2014 році в «Конвіктус Україна» почали працювати мобільні амбулаторії. Тепер ми завжди поряд. Мобільні клініки – ефективний інструмент наближення послуг профілактики та тестування до тих, хто їх потребує. По сьогодні вони працюють на теренах Київщини та забезпечують клієнтів послугами тестування, консультування, видачею засобів особистого захисту. У 2016 році у місті Києві відкриваємо молодіжний клуб «Стріт Пауер» для вразливих підлітків. Формування навичок здорового способу життя стало ще одним пріоритетом нашої діяльності. Ми створили цікаве та безпечне місце, де вразливі підлітки можуть плідно провести дозвілля, а також скористатися профілактичними послугами. Діти – наше майбутнє, і ми працюємо над створенням відповідних програм та проєктів, аби послуги профілактики, лікування, підтримки були доступні для молодих людей – та відповідали їх потребам. У 2016 році ми значно розширили спектр нашої діяльності, спрямовуючи зусилля на протидії домашньому та гендерному насильству. Відкрили у Київській області центр психосоціальної допомоги і вперше надали субгранти 7 українським організаціям, об'єднуючи навколо себе дружні до вразливих груп прихистки. А 2019-го спільно з активними депутатками Василькуївської районної ради створили перший комунальний заклад – притулок для жінок та дітей, постраждалих від насильства на теренах Київської області. Ми почали розбудову міжгалузевого співробітництва для комплексного реагування на насильство в Київській області. З 2017-го розпочато активну діяльність, спрямовану на забезпечення сталості послуг у сфері ВІЛ. Представники нашої команди долучились до національних та місцевих процесів забезпечення сталості послуг ВІЛ серед груп ризику та послуг догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих осіб. По сьогодні ми активно працюємо у дорадчих органах при адміністраціях та міністерствах і впливаємо на формування людиноорієнтовних політик.
З 2018 року беремо активну участь у створенні та розгортанні діяльності партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна», яке створено в рамках глобального партнерства StopTB з метою забезпечення повноцінної, ефективної відповіді на туберкульоз в Україні. В умовах глобальних викликів пандемії COVID-19 наша організація була змушена швидко реагувати, приймати рішення щодо моделей надання послуг групам ризику задля недопущення їх переривання. Реалізація у місті Києві унікальної моделі на базі нашої організації, кабінету тестування та миттєвої постановки на диспансерний облік і надання АРВ-терапії відіграла ключову роль для забезпечення доступу груп ризику до диспансеризації та лікування ВІЛ. Ми також підтримали заклади для постраждалих від насильства, де на період пандемії перебували жінки та діти, які залишились без засобів для існування. Ми почали діяльність із забезпечення економічної стійкості вразливих жінок у Київській та Харківській областях. До 2021 року організація, що на початку складалася із 4 волонтерів, зросла до 110 співробітників. Охопила своєю діяльністю 11 областей нашої країни. Протягом року в Convictus Україна отримують послуги близько 40 тисяч осіб з числа вразливих груп. Наша команда працює для забезпечення рівних прав людей на медичну, соціальну допомогу та створення умов для покращення якості їх життя. 2022 рік. Початок широкомасштабної війни в країні та робота в нових реаліях. 24 лютого, коли ворожа російська армія розпочала широкомасштабну війну у нашій країні, повністю змінилось життя мільйонів українців. І в цей важкий час для нас стало пріоритетом залишитися поруч з нашими клієнтами. Ми почали активно, гнучко реагувати на потреби, залучати гуманітарну допомогу, створювати нові партнерства задля допомоги українцям в умовах війни. Притулки для вимушено переміщених осіб із уразливих груп, продукти харчування та засоби гігієна, фінансова допомога, психологічна підтримка стали новим спектром послуг нашої організації. Продовжуючи боротьбу за збереження досягнень програм протидії ВІЛ, туберкульозу, гепатитам, ми укріплюємо взаємодію з державними та неурядовими організаціями та допомагаємо клієнтам отримувати послуги тестування та лікування як по всій Україні, так і за її межами. Ми щиро вдячні партнерам за взаємодію та підтримку. Ми продовжуємо віддано працювати заради майбутнього нашої країни.